Події того вечора згадують друзі загиблого. Їх звичний відпочинок у барі зіпсували гості з сусіднього району. Що саме не поділили, не зізнаються. Ми вийшли в суботу на бар, перед парнями віддихали. Перед тим вони з парнями із Путєцької поссорились і почали розбиратися. Ми стояли, з парнями общалися. Його той, хто вдарив, одвів в сторонку побулак, один на один. Ми стояли, курили, почули. Два хлопка. Як то було насправді, вже знають правоохоронці. Між цими місцевими хлопцями та сусідами виникла словесна перепалка. Один із хлопців, який приїхав до села, попросив нашого потерпілого 17-річного піти на вулицю, аби з'ясувати стосунки, побалакати. І під час розмови цей хлопець 19-річний наніс удар кулаком у голову нашому постраждалому, після чого хлопець упав на землю та вдарився ще й головою. Непритомного хлопця забрала швидка з підозрою на алкогольне отруєння. Про побиття налякані свідки мовчали. Таку ж версію озвучив і сам потерпілий, коли отямився у лікарні. Але після того стан хлопця значно погіршився. Над діагнозом міскували і конотопські, і сумські лікарі. 10 числа уже была проведена компьютерная томография, на которой врач показал и нейрохирургу сумскому, когда он приехал, и показал всем, что есть очаг ушиба мозга, левый висок и левая теменная область. Значит, есть крововылив в этой же области, подкосничный крововылив, начиная от виска до темени. И есть смещение головного мозга на 6 мм, що дуже багато. За тиждень після бійки від отриманих травм хлопець помер у реанімації. Наразі слідчі проводять додаткову перевірку, допитують підозрюваного у вчиненні злочину. У разі доведення вини 19-річному студенту загрожує від 3 до 5 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України в Сумській області АТВ.